БТР для АТО. За два тижні відремонтували мешканці селища Лужани у Чернівецькій області. Полагодили двигун, пневматику і турбіни. Умільці переконують, бойова машина готова рушити у бій. 14 днів без перерв та вихідних. Над цим бронетранспортером працювали п'ятеро механіків. Ще зовсім недавно він мав несправний двигун, а зараз легкість розганяється до 100 кілометрів на годину. Сюди ми її притягнули на буксирі, звідси вона вже їде своїм ходом. Вже ми зробили паді. Як то кажуть, разом ми села. От всі дружно взялися, ніхто нікого не заставляв. Той поїхав, то привіз, то хлопці, хто по моторах, хто по ходові. І за дві неділі машина на ходу. Цей БТР – учбова машина, яка була на балансі Чернівецької військової частини. Вояки навіть не розраховували, що він зможе рушити в бій. Проте мешканці селища Лужани запропонували відремонтувати бойову машину власними силами та коштами. Відновили гідросистему БТР, відновили пневмосистему БТР, відновили підкачку, відремонтували двигун, відремонтували турбіни, відремонтували форсунки. Фактично все, що є на цьому БТРі, до всього ми приклали свою руку і все привели в належний стан. Воду устраняли, тут текла, тут з цього боку, з того боку. Тут масло проганяли, гідравліку. Скільки грошей витратили на ремонт, умільці не рахували. Кажуть, фінанси тут не найголовніше. По-справжньому складно було знайти запчастини. Це така машина, що в магазині не купиш до неї запчастини. То ми виходили з положення так, що телефонували на схід, туди хлопцям, де наші воюють. Бо ми там були, знаємо. І вони знімали на рембазі з розбитих машин і пересилали нам сюди, бо є такі запчастини, що до БТРа просто не знайдеш. Залишилось фактично встановити на нього зброю, привезти зброю до нормального бою, укласти в нього боєкомплект, і машина повністю придатна. Чоловіки результатом задоволені і тішаться, що їхні знання та руки допомагають Україні. Бажано би більше людей залучалися до цієї роботи, бо у нас дуже багато ще сплять людей, так скажемо. Мертві не ті, хто там загинули, а мертві ті, хто тут сидять байдужі і нічого не хочуть зробити і допомогти. Оновлений БТР вже повернувся до військової частини і звідти має вирушити на схід. Ірина Гукало, Вікторія Тищук, ТВАЙ.